У Харкові кількість загиблих внаслідок падіння будівельного крана зросла до 3. Про це повідомили у Держгірпромнагляді. У лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги померли ще 2 жінки 67-го та 62-го років народження. Продавці, котрі перебували в кіосках продовольчих товарів, на які впав кран. Нагадаємо, 17 травня о 20:09 у Харкові на території будівельного майданчика впав будівельний кран. Одна людина тоді загинула на місці, постраждалих було 5. Одному з них було надано допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. 4 людей доставили до лікарні, 3 з них були у тяжкому стані.